у більшості випадків ми починаємо підбір оправ з бренду «Силует». Тому що «Силует» дають нам змогу створювати ідеальні окуляри. Легкість та гнучкість у поєднанні з міцністю та стабільною посадкою на обличчі. Саме за це ми любимо «Силует» і не перестаємо дивуватися різноманітності форм, які конструюємо разом з нашими пацієнтами. Оправи «Силует» створюють відчуття легкості, відчуття зручності і відчуття відсутності окулярів на обличчі. Шоп-ін-шоп – це не просто виставкові меблі. Це простір, в якому ми можемо гідно і правильно представити оправи «Силует». Для людей, які цінують справжній комфорт при носінні окулярів. Пишаємося, що «Мегаоптика» відкрила найбільший в Україні шоп-ін-шоп оправ «Силует». Ми дуже раді, що центр зору «Мегаоптика» несе ці цінності, які несе компанія «Силует». Тому ми рухаємося вперед. Ніколи, мабуть, ніхто й не здогадається, що за рік роботи можна було відкрити найбільший шоп-ін-шоп «Силуету» в Україні. Відчуйте найлегші в світі оправи «Силует» в центрі зору «Мегаоптика». Запис за телефоном 067 67 68 104 або на сайті megaoptika.ua.